Це Ужгородець. Денис Наконечний – один із сотні містян, який став переможцем кампанії з донорства «Європа за тебе. Ти за життя. Будь донором». Його обрали шляхом жеребкування 26 вересня 2019-го. Чоловік вже 18 разів здавав кров, починаючи з 2004 року. Процес займає десь, ну, всіма нюансами, десь хвилин 40-50, це якщо звичайну кров здавати. Не болісно, не больніше, ніж здати кров на аналіз з вени, якщо хтось здавав. Відчуття, ну, особисто в мене завжди було піднесення, так ніби чашку кави випив. Тобто чисто позитивні відчуття, навіть в емоційному стані, моральному, фізичному, тобто ніякого негатива нема. Допомогти комусь в його складній ситуації. Якщо це дитина, то допомогти їй, там, не знаю, зустріти Новий рік чи Новий рік свого життя. Якщо це дорослий, то допомогти йому теж в складній ситуації вилікуватись. Доки буду мати можливість, здоров'я, бажання, буду допомагати людям в цій справі. Різкий велосипед у подарунок отримав переможець акції, яка проходила протягом 3 днів 18-20 вересня в Ужгороді. Нам ці акції дуже допомагають, тому що ми зазвичай працюємо, знаєте, з куліс, що заготовляємо, то і видаємо. Термін придатності крові дуже малий, від 30 до 40 діб, і тому ми не можемо заготовляти її у дуже великій кількості, але і так напряжно працювати в такій напрузі, що, якби так би мовити, з куліс, також дуже важко. Беруть у нас багато. У нас зараз навіть із цією кров'ю така напружена ситуація. Так що я чекаю молодих людей. Акція міжнародна, організована в рамках святкування Днів Європи 2019 Сучавським регіональним бюро транскордонного співробітництва спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». В результаті понад 1000 жителів здали кров 9 містах, 4 українських, Ужгороді, також Чернівцях, Одесі та Івано-Франківську. І 5 в Румунії – Сучава, Ботошани, Баямари, Сатумари і Тулча. А 9 переможців отримали такі ж байки. Румунія-Україна висловила таку ідею, це така гуманітарна акція, яка спрямована на те, щоб спасти людське життя, щоб врятувати і допомогти людям, і має соціальне спрямування. Ми вітаємо нашого переможця, оскільки це було таке, як заохочення до того донорства крові і до тої долучення акції транскордонної, одночасне, яка проводилася і в Румунії, і в Україні. І це такий подарунок від програми. Володимир Навроцький представляв її. Варто додати, потреба у поповненні запасів крові постійна і так необхідна для порятунку людських життів. Тож усіх охочих долучитися до високої місії донорства чекають на станції переливання крові в будь-якому місті країни.